Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами в студії Анна Кравчук. Українська та світова кінопрем'єра у Дніпрі покажуть стрічку «Східняк» Андрія Іванюка. Сьогодні у нашому прес-центрі я рада вітати режисера та сценариста фільму Андрій Іванюк, а також співробітниці кінотеатру, де відбудеться сьогоднішня прем'єра у Дніпрі, Олександра Ткач. Я вас вітаю! Давайте, у соцмережах вже можна знайти трейлер до фільму, можна його подивитися, але, можливо, деякі наші глядачі не знають про цю стрічку, не знають про цей фільм, не дивилися трейлеру, давайте їм розповімо, про що буде кіно. Доброго дня, я всіх вітаю. Найперше хочу привітати із пройдешнім святом Дня Незалежності України. Для нас на сьогоднішній день це надзвичайно важливе свято, тому що сьогодні у нас іде боротьба і відстоювання нашої незалежності. Тому я ще раз вітаю з нашим днем народження, яке було вчора. Фільм «Східняк» – це, власне кажучи, моя власна історія. Тобто це розповідь, там я розповів свою історію. Тобто це історія, в основі якої мій щоденник. Тобто в свій час мені довелося воювати на сході України, тобто я певний період вів щоденник, який потім ліг в основу даного фільму. Фільм «Східняк», в загальному, як я часто повторюю, це своєрідна карта Донбасу. Тобто я хотів показати, ось як виглядає на сьогоднішній день Донбас. Тобто він такий, і від нас всіх залежить, тобто чи ця своєрідна мапа Донбасу стане вся Україна, ось, чи це залишиться тільки на сході. Фільм «Східняк» – це розповідь про двох бійців, які їдуть прифронтовою дорогою. Тобто, в цьому фільмі я хотів відобразити і показати, що таке справжня чоловіча дружба, що таке традиції, де і з чого беруться, народжується оце взаємна допомога, тобто, і взагалі розказати, що таке простий солдат. Тобто для мене головне було в цьому фільмі відкрити і показати простого солдата. Тобто ось такий, як він є. Тобто наблизити глядача, тому що на сьогоднішній день, як це не важко говорити, але в нас, на жаль, починають забувати про те, що відбувається у нас на сході України. А в нас йде відкрита війна, тобто не закінчена війна, у нас продовжуються бойові дії. Ось. І тобто показати і нагадати глядачу, що зараз ось ми спокійно сидимо в студії, усміхаємося, життя прекрасне, а в цей час хлопці там оберігають і тримають мирне небо в нас над головою. Тобто, щоб люди згадали про цих хлопців, тобто хоча б в помислах згадали. Ось. Ну і тобто якраз, так би мовити, і про це фільм. Я коли читала деякі інтерв'ю вже після виходу фільму, деякі інтерв'юери використовували таке формулювання, як фільм про війну без зайвого пафосу. Про що вони мали на увазі? Без зайвого в роботі над фільмом є так, як фільм в основі має мою власну історію, тобто свій досвід, я якраз хотів показати всі плюси і мінуси є. Ось є звичайний боєць. Тобто, зазвичай кінематографі в нас звикли бійця показувати як. Тобто, ось він такий герой, тобто він непробиваємий, він все з легкістю робить. І насправді я хотів показати живу людину. Тобто, там служать звичайні хлопці. Тобто, вони бояться, страшно бояться. Той, хто говорить, що не боїться, це неправда. Ти жахливо боїшся. Тобто, просту живу людину, яка є, з її плюсами, з її мінусами. Ось. І тобто якраз оце показати, і тобто без зайвого пафосу не причісуючи, тобто є ось такі плюси, є ось такі мінуси. Тобто ці два бійці їдуть прифронтовою дорогою в штаб бригади. Ось. І які з ними відбуваються перипетії якраз на протязі цього шляху. І воно якраз показує оце життя. Тобто, яке там триває? Ось просто ось таке звичайне буденне життя. І тому я намагався показати оцього, відкинути оцей пафос, тобто не пригладжуючи, а як воно є насправді. Ось, є ось таке життя.
Тобто, і в чому особливість? В тому, що у нас зазвичай, от відбуває, тобто зазвичай про війну на сході в нас знають із за допомогою засобів масової інформації чи невеликих роликів там з Ютубу. Але в основному це акцентується увага на певних активних бойових діях, там відступи, наступи і тому подібне. І дуже мало звертається увага на життя солдат між боями. Ось що відбувається, а основна маса життя проходить між боями. Тобто, розумієте, ось передати, що таке життя на війні. Тобто, оце очікування. Тобто, ти весь час очікуєш. Очікуєш, тому що ти очікуєш бою, починається бій, він закінчиться, і ти знову починаєш очікувати цей бій. Потім внутрішньо оця напруга, коли в тебе весь час натягнуті нерви. Тобто, що відбувається з хлопцями? Змінюється стиль мовлення, змінюється темп мовлення, змінюються відносини. Тобто, от, в звичайному житті, коли ми спілкуємося, спочатку ми незнайомі, спочатку ми вітаємося, потім намагаємося по певних ознаках зрозуміти, хто є. Тобто, соціальний рівень, статус, якісь певні відносини, там на цього часу немає. Тобто, тому що весь час ти повинен контролювати простір навколо, ось, і ти дуже прямо відкрито говориш. І іноді це шокує. Тобто, якщо ти виходиш на велику землю, як у нас кажуть, і коли починаєш відкрито прямо говорити, всіх шокує. Оця відкритість і прямолінійність. Ось. І тобто, показати оцей натягнутий нерв, коли весь час людина живе, оцим весь час крутиться, це і оце змінює, стиль мовлення, темп. Тобто, ну повністю міняє людину. І тобто я хотів якраз показати, ось він такий, оцей солдат. І тому, коли ви бачите звичайного солдата в ветерана, який повертається зі сходу, тобто його не потрібно лякатися, від нього не потрібно відсторонюватися. Просто потрібно зрозуміти, що ось є певні ситуації, в певних ситуаціях, які ми знаємо більше. Ось, наприклад, ми в житті хтось має певну професію, і кожен в певній професії знає щось більше. Ось, хтось, наприклад, так як сьогодні ми в Дніпрі, нам показали Петриківський розпис, надзвичайно чудовий, чудова екскурсія була і майстер-клас. Ось, і я прекрасно розумію, що ось мені показують, як розписувати. Ну я елементарно цього не можу зробити, у мене не набита рука, ні всяке таке. Але я стою і цікавлюся. Так само і солдат той. От в нього є певний оцей внутрішній, певний якийсь досвід оцей, але від нього не потрібно відсторонюватися, його потрібно прийняти. Тобто я хотів якраз показати, наскільки оце змінюється людина. І тобто змінюється не тільки в умовах саме бойових дій, а в мирний, здається, мається на увазі між боями, оцей, так би мовити, мирний час. Ось. Ми говорили про те, що це автобіографічний фільм, і, як мені відомо, роль режисера зіграв актор і інший головний герой, їх два, які їдуть у машині, які там спілкуються між собою, ведуть діалоги, потрапляють у різні ситуації. Це теж прототип якоїсь людини, або це повністю вигаданий персонаж? Інше, всі, основна маса, тобто, можна сказати, всі герої, які присутні в кіно, це є реальні люди. Тобто, прототипами є реальні люди. Героєм, іншим героєм з позивним режисер, це прототип мене. Тобто, це, власне, я. Тобто, я розказав свою історію. І, тобто, ось вчора в нас був показ в Запоріжжі, і там виникло питання ось про те, що ось наскільки цікавий і неоднозначний цей персонаж-режисер. Що в нього є і плюси, і мінуси, і всякі такі. І вони, ось вони питали, а чому це так саме в того героя? Ось Бородає, Східняк, ось він такий, а тут інший. І я якраз намагався, тобто, так як я там писав себе і про себе, тобто я намагався чесно і відкрито розказати і показати ось такий простий солдат, тобто на основі себе, тобто не прикриваючись сказати, страшно? Страшно. Є моменти слабкості? Є моменти слабкості. Є моменти героїзму? Так вони присутні. І тобто відкрито показати, тобто максимально наблизити солдата до глядача, щоб зрозуміло, що там живуть прості люди. Тобто там присутні засоби масової інформації. Тобто всі думають, що ось є хлопці, і вони десь там далеко, десь на сході, вони чимось, і вони десь там. Насправді ні. Хлопці, які живуть там, тобто в них присутній інтернет, вони бачать телебачення, слухають радіо і тому подібне. Тобто вони в курсі подій того, що відбувається тут, на великій землі. Вони повністю все це знають. І тобто, і оцей момент того, що ми на сьогодні бачимо, як забувають про хлопців, як говорять, що це щось десь там і відмежовується, вони це чудово відчувають. І наскільки, тобто, оцей удар, розумієте, тобто, ось є всі
говорять, війна – це сильний тил. Ось. І яке відчуття зараз хлопців, коли вони розуміють, що в тилу це відбувається. Коли в тилу відмежовується і починаються про них забувати. Тобто цим фільмом я хотів нагадати, що є простий солдат. І він такий, як ми всі. Просто він має де в чомусь іншому більший досвід. Ось. І навчиться просто це сприймати. Ось. Не відмежовуватися, не думати, а так, в нього більший досвід і все. Тобто в нас в кожного є свій якийсь особливий певний досвід, чи в особистому житті, чи на мистецькій лінії, чи в певній кар'єрі, професії. Тобто є цей досвід, але якщо він так цивільний, тобто ми сприймаємо. Це нормально, що якась людина вміє класно працювати з петриківським розписом. Я, на жаль, не вмію. Тобто мені потрібно вчитися. Так само і є воїн. Так, в нього є цей досвід бойових дій. Ось. Але він нормальна, проста людина. Це ж людина. Саме тому в фільмі присутні якісь, я розумію, комедійні якісь моменти, тобто от повністю таке життя, яке воно є. Ось дуже часто, якраз відповідаючи на це питання, я кажу так, що я свідомо відмовлявся від бойових сцен. Тому що хто хоче побачити кров, відірвані ноги і руки, буквально на місяць поїхати на схід і вид цього всього побачити. Ось, мені хотілося показати інше. Мені хотілося показати оце життя, оце внутрішній стан солдатів, що з ними відбувається, тобто як вони живуть. Оце маса оцих традицій, які там народжуються, оце братерське плече. Тобто для мене це головне, показати просто життя, яке воно є. Ось. І від цього життя залежить дуже багато. Тобто, і тому я намагався показати його різностороннім. А з приводу комедійних сцен, ось дуже часто кажуть, як це можна про нашу війну знімати комедійні сцени. Знаєте, є така банальна фраза, що з армії колись пішла, ось хто служив в армії, той цирку не сміється. Ось. Вся суть полягає в тому, що ось ми зараз, коли там іноді зідзвонюємося з хлопцями, там списуємося, десь колись можемо зустрітися, то ми практично не згадуємо саме про бойові дії. Ось ми згадуємо інше, про інше життя, тобто що було між бойовими діями. Так само і там. Ти, коли знаходишся там, якщо ти весь час будеш думати про те, що навколо смерть можна померти, це дуже швидко можна зійти з розуму. І оцей сміх – це як своєрідний бар'єр. Це як оця пігулка, яка тебе рятує, яка тебе спасає. І тому запам'ятовуються ці моменти. І саме завдяки цим моментам, коли я розповідаю всі, дивуються цьому, але насправді, повернувшись зі Сходу, я закохався в Донбас. Тобто так, це я зараз вважаю, що ось в мене є дві мої малі батьківщини. Тобто Івано-Франківщина, де я народився, і Донбас, де я прослужив. Тобто я реально закохався в нього. Тобто це без пафосу, без всякого просто для гарного словечка, тому що, грубо кажучи, я не телебачу. Ні, я насправді закохався в Донбас. Тобто є такі моменти, ось, не знаю, дуже часто буває, що в тебе є якісь такі дуже хороші асоціації. Ось, наприклад, в мене така асоціація є, ось я в бабусі, дитинство, дуже раннє дитинство, я в бабусі, на ліжку, і ось промінчик ранкового сонця пробивається крізь вікно, падає на мене, і мені так ніжно, мені так тепло, і мені так добре, і все чудово просто. І саме, що найдивніше, така сама асоціація в мене з Донбасом. Тобто оце якийсь промінчик, оця якась теплота, ніжність. Тобто, і він реально в мене асоціюється з Донбасом. Тому що ось Донбас — це не тільки бойові дії, там наступи, відступи і це. Донбас, я ніколи не думав, що я в житті, що я зустріну стільки сходів сонця. Це неймовірна кількість сходів сонця. Тобто, і кожного разу схід сонця, він інший. Тому що там, на війні, ти живеш від ранку до вечора, з вечора до ранку. Все. Тобто, в тебе немає. У мене іноді бувало, коли я приїжджав в відпустку, приїжджав до Києва, я приходжу і дивлюся бігборд. Там, через 3 місяці буде в нас такий концерт, через 4 місяці в нас буде такий концерт. Я був шокований. Тобто, люди впевнені, що вони через 3, через 4 місяці зможуть піти на певний концерт. В мене є тільки оцих 10 днів відпустки, а далі я живу зранку до вечора, з вечора до ранку. Ось. І кожен схід сонця — це було щось неймовірне. Тобто
я прожив ще один день. Тобто, і у мене якраз були іноді чергування, часто були якраз це, коли були сходи сонця, тобто це щось неймовірне. І оце, розумієте, ці сходи сонця, оці позитивні моменти, які там нашарвалися, оці моменти, коли затища, тишина, оце сонце світить, і воно настільки оце позитивно, і ти закохуєшся в цей Донбас. І ще плюс до закоханості до Донбасу якраз допоміг і інший герой Борода. Тобто він відкрив мені, що таке справжній Донбас. Тобто тому, що знаходячись в одній точці, ти не будеш знати, що таке Донбас. А мені якраз довелося, що я відтворив в фільмі, тобто проїхати практично всією лінією розмежування, лінією фронту проїхати. І, тобто я побачив його різного, і Борода своєю оцією заразив мене оцим своїм закоханістю в рідний край, в Донбас, в український Донбас, просто іншого Донбасу не існує. Я от зараз послухала і хочу почути думку Олександри. Ми вже знаємо, що пройшла прем'єра у багатьох містах України, у тому числі на Одеському міжнародному кінофестивалі. Як мені відомо, Олександро, ви також були глядачкою. От, можливо, якась ваша думка, ми розуміємо, що ви не кінокритик, але як пересічного глядача, от що вас заціпило у фільмі і зацікавило? Також хочу привітатися та привітати всю Україну з Днем Незалежності, який вчора ми святкували. І саме у цей день ми вирішили з батьками піти на фільм, оскільки я знала, що сьогодні буде прем'єра з творчої групи, було дуже цікаво почути і побачити. І я хочу сказати, що настільки, ось як правильно сказав Андрій, що ти весь фільм дивишся як на інше життя. Ти просто дивишся, ти не розумієш, що це фільм. Тобто ти як просто спостерігач, який за цим всім просто спостерігає. І кінець, він трошки тебе повертає до реальності. І ось той ефект, мабуть, який хотів положити режисер у цю стрічку, він справді діє. І ти після цього спостерігання розумієш і до тебе доходить, що так, ми тут живемо, ми сидимо у студії, а там бойовики, і там справжнє життя. І дуже важко насправді. Такі перші відчуття були нестабільні і неспокійні, скажімо так. І сьогодні дуже рада, що маю можливість вже з режисером, з акторами все це більш детально розібрати і поговорити про це. Чого взагалі очікуєте від прем'єри? Як готувалися усім кінотеатром до того, що буде сьогодні відбуватися? Приїжджає як режисер? Насправді, хочу сказати дніпрянам те, що кінотеатри відкриті і треба йти і підтримувати українське кіно. Зараз дуже ми в нас і є гарні стрічки, як «Східняк», як «Толока», так ми і чекаємо на досить цікаві прем'єри. Тобто слідкуйте за анонсами, приходьте сьогодні, якщо ще не встигли придбати квиток. В нас прем'єра починається в «Неоплазі» в кінотемі «Третій поверх» о 17:45. Буде багато преси, багато сюрпризів від нашого кінотеатру, тож запрошую, аби все побачити і почути від перших лиць. Окрім того, що буде творча група, хто ще буде присутні глядачі, творча група, як я розумію, там ще будуть якісь запрошені спеціально гості? Звичайно, ми запрошували і вояків, запрошували представників міської та обласної ради, аби більше всі глядачі могли побачити і почути, що в місті проходить така подія і не треба проходити повз неї. Ви насправді дуже заінтригували своїми розповідями. Я впевнена, що наші глядачі, які нас зараз дивляться, обов'язково придбають там останні квиточки, які залишилися, і будуть потім ще відвідувати кінотеатр, аби побачити цей фільм. Тим паче Олександра ще сказала, що там якась кінцівка, яка дуже тебе повертає до реальності і наштовхує на правильні думки. Тому я дійсно сподіваюся, що наші глядачі сьогодні відвідають кінотеатр, подивляться, будуть підтримувати у цілому вітчизняний кінематограф. Я бажаю вам гарного дня. Ви почули, я сподіваюся, корисно і, я впевнена, цікаву інформацію. Ми з вами прощаємося на сьогодні. З вами була Анна Кравчук, телеканал «Відкритий». Не перемикайте.